вже працює на радіо і веду свою авторську молодіжну програму. Є у шесті, значить, Німецького національного університету. Журналістики я вже 2 роки, але коли я прийшла сюди, це я чесно, я просто знала, що я хочу бути журналістом. Я не мала ніякого ні розуміння. Журналістики дуже весело і цікаво. Там багато інтересних людей, з якими можна буде поспілкуватися. Якщо буде ініціатива, вас люди найдуть і запросять, і ви можете працювати. Журналістики, це, напевно, буде найбанальніше. Приходьте в школу журналістики. Думаю, що це дійсно цікаво, це дійсно корисно, і ви зможете навчитись тут. Куся, тут Софійка, тут багато стих, вже випускники, але вони, я думаю, що відвідують несприятливу погоду, і їхню працю ви сьогодні побачите. Ну, я думаю, що так, як вони вам побажали, вони з своєї точки зору, з точки зору молоді, з точки зору слухачів побажали, а ми сьогодні постараємося озвучити побажання від наших викладачів, і тих, хто буде з цих, хто працює з в нашій школі журналістиці, працюється так сказано, знаєте, дуже так, дуже пафосно сказано, тому що працюють тут на громадських засадах, на волонтерських засадах працюють. Але наші журналісти, вони такі, прийшли, я вже дитячі, за те, що викладач кафедри журналістики. Мельник Василь Олексійович, це Михайло Мельник. Скажімо, чути, що це ваше і без цього ви жити не можете, ну то це правильний вибір. Які найцікавіші матеріали або сюжет я зробила за час своєї діяльності? Я думала, вагалася. Власне, я зрозуміла, що я не можу назвати. Тому що кожне інтерв'ю – це якась маленька історія. Для того ви і прийшли сюди, щоб здобути професію журналіста. Якщо ви розшируєтеся в цій професії, теж нічого страшного. Це ваш вибір. І, напевно, якщо ви теж собі правдиво скажете, я не можу, в цьому страшного нічого немає. І обов'язково ми хочемо, щоб вона речення, на кількості, в цьому написали, що власне вас привели в цьому. Тому ви вирішили